Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павле, добрий день, вітаю вас в ефірі. Вітаю всіх, друзі, вітаю вас, пане Олексію, і, звісно, НВ. Перше, знаєте, хочу почати з такої зради. Сьогодні британське видання The Spectator написало про те, що влада США у березні 2022 року переконала Польщу не постачати Україні свої винищувачі Міг-29. Це ще радянські винищувачі, вони їх там отримали у 2003 році за якусь символічну суму. Ну і от це видання, воно посилається на китайські джерела, нібито, що пекінські генерали, ну, тобто китайські генерали, пообіцяли, що знешкодять ядерну загрозу Путіна, якщо США припинять угоду щодо постачання винищувачів. Про що вам це говорить? Звісно, що ми не можемо це підтвердити, говорити так, це правда. Але сам той факт, що США та Китай могли домовлятися про таке на самому початку широкомасштабного вторгнення. Це мені ні про що не говорить, оскільки я в це не вірю. І на пальцях спробую пояснити, чому. Якщо це видання посилається на березень, була абсолютно інша ситуація. Про ядерну загрозу, як ви пам'ятаєте, Кремль навіть майже не говорив. Ніхто не дивився на цю шалену ескалацію пропаганди з Кремля, де почали там говорити, а давайте ми використаємо, а давайте ми будемо думати, а от ми не використаємо, але цього-всього насправді не було. Тому я впевнений, і це мають підтвердити, звичайно, наші американські друзі, але публічно вони це не зроблять, що питання, в тому числі військові, між ними і китайцями зараз обговорюються. Це не значить, що вони приймають якісь рішення і, борони Боже, там, за наш рахунок, але може це і добре. Оскільки, як ви знаєте, під час зустрічі двадцятки Китай приєднався до достатньо сильних слів щодо неможливості теоретичною навіть застосовувати ядерну зброю і піднімати ставки, коли про це говориш. Китай, до речі, згодився і не одразу сказати, що більшість країн засуджує російське вторгнення. І з боку Китаю це багато про що говорить. Але якщо Spectator посилається на березень і на саме на цей випадок, то я насправді, ну так, відверто вважаю, що це десь дзвін, але він дійшов невідомо звідки і зовсім з іншого приводу. Чому це з'явилося? Я насправді можу вам сказати свою думку, оскільки після зустрічі Байдена і Сі, напевно, буде більш тісна взаємодія, що не менше на рівні обговорення між Штатами і Китаєм, в тому числі стосовно російської агресії щодо України. Комусь це може не дуже подобатись. І це може бути причиною цього зливу або, наприклад, свідомого розміщення цієї інформації. Але в саму історію в такій версії не вірю. Ну так, ми можемо собі уявити, що якщо британський журналіст, його звати Оуен Меттьюс, посилається на китайські джерела, то це могли бути хто завгодно, ми не знаємо, яким чином він перевіряв цю інформацію. Але є ще одна зрада, вибачте, саме оце, з цього хочу починати нашу з вами розмову. Пам'ятаємо про те, що Польща на офіційному рівні, так, вона відмовилася від німецьких систем Patriot, також винищувачів Eurofighter на користь України, ну тому що вони нам потрібніші, тому що вони бачать ці масові ракетні обстріли з боку Росії, які нищать нашу інфраструктуру. Я думаю, весь світ бачить, що таке блекаут саме на прикладі України. І з боку Німеччини ми маємо відповідь на це, що ні, вони не дозволяють Польщі це зробити. А це чому? От тут мені, звісно, ця ситуація дуже не подобається. Я розумію, що німці хочуть прийняти рішення на рівні НАТО. І це, напевно, навіть правильно, але врешті-решт потрібно проявити лідерство.
якого у німців багато хто не бачив раніше і не бачить зараз. Це не значить, що ми не вдячні ним за допомогу, це і протиповітряна оборона, і зараз по енергетичному обла, і ще багато всього. Але врешті-решт хотілося б від німців подивитися на справжнє лідерство. Тут є юридична казуїстика і є політична казуїстика. От хтось каже, я сьогодні якраз розмовляв зі своїми німецькими друзями, хтось посилається і каже, а от же ж система, яку ми передали, вона прийшла безпосередньо виготовлена і від німецької промисловості. А це начебто німецька і натівська система, і це може розглядатися Росією як безпосередній вступ в конфлікт. Оця маразматична аргументація давно нас всіх втомила, але тим не менше вона також гуляє. І не тільки в Німеччині, будемо відверті. Але навіть те, що Патріот буде близько до наших кордонів, я абсолютно впевнений, згенерує нову хвилю дискусій, і я вже її чую. І вчора, і сьогодні, і закриті, і вона вже плеснулася навіть на газети, що, власне, наступним кроком має бути Патріот в Україні. І я вважаю, що тут не потрібно скіглити і казати, що нам потрібно навчатися, хтось каже, там, 12 місяців, десь я чув навіть 36. Ну, по-перше, ми здатні набагато швидше навчатися, по-друге, ми вже довели, що ми з будь-якої зброї можемо їй дати раду. От це вже реально там не на 99, а на 100%. І що врешті-решт навіть спільними командами можна використовувати Петріоти. І про це вже почали говорити, і не тільки в Польщі. Але те, що поляки це запропонували, чомусь дехто в Німеччині сприйняв як маленьку провокацію. І оце мені дійсно дуже-дуже не подобається. Тому відвертої зради це не бачу, але це мені вже дійсно дуже-дуже не подобається. І в цю історію я не просто вірю, я її відчуваю по дискусіях, не тільки в Німеччині. Пане Павло, ну от ще хочу тоді запитати, а що ви ще чуєте від ваших колег-дипломатів щодо того, що відбувається в Україні, так, що українці, переважна їх кількість без електрики, без тепла, багато хто навіть без води, то що ще можуть зробити наші партнери, так, бачачи це, чи, ну, просто от вони все вичерпали, всі свої ресурси? Та ну нічого вони не вичерпали, ну ми ж прекрасно розуміємо. І я навіть зараз вам під час цього ЕТРу можу назвати декілька моментів, які ми постійно їм кажемо, що за них вони мають взятися. Вони намагаються зараз не йти на додаткову ескалацію, і це абсолютно неправильна логіка. По-перше, Путін зараз вдався до такої класичної стратегії, яку я називаю стратегією Алеппо. Пам'ятаєте, в Сирії? Так. Вони бомбардували місця, вони створили абсолютно свідомо гуманітарну катастрофу. Вони там вбили десятки, а хтось каже, і сотні тисяч людей. І тепер той самий генерал, який це робив в Сирії, повторює це на прикладі України. І тоді, врешті-решт, значна частина Заходу, в якій закрили рот, а те, що зараз немає жорстких кроків. А кроки ці я вам можу назвати, ну, наприклад, Європарламент прийняв резолюцію щодо визнання країною спонсором тероризму. Так, це замало, так, це не юридично зобов'язуюче, але дуже достойно і вагомо, оскільки продовження буде. А от чому б американцям і бритам не почати цю історію? У них є розвинуте законодавство. Це буде мати практичні наслідки і в плані посилення санкцій, і в плані криміналізації заморожених російських активів. Оскільки ми ж знаємо, що зараз можна заморозити, але не можна забрати. Може, потрібно почати вже забирати або казати, що це буде зроблено. Третій момент. Ну, звичайно, ми вдячні за наступний пакет військової допомоги, але прийшов вже час і говорити про якісно нову зброю, і саме зараз. Оскільки от ця логіка, а давайте Росію ми, знаєте, як таку жабу в кипітку будемо варити дуже-дуже поступово,
ця логіка, вона може і правильна, але тим не менше йде за рахунок наших українців. Тому я вважаю, що Захід має чітко висунути Путіну ультиматум. І останні дискусії, які відбуваються стосовно санкцій, подивіться, як всі вклалися в історію про обмеження ціну на російську нафту. Але вибачте, там також в них є різні суперечки щодо цього. Пам'ятаємо, що нібито вони мають визначитися з цим прайскепом, так, цими обмеженнями щодо ціни на нафту російську, десь там до 2 грудня, але ми вже чули, що там Іспанія... До 5-го, то Греція це таким чином бачить, а Польща таким чином, Польща за нас, звісно, чи країни Балтії, то там же також є суперечки. Куди вони можуть привести, на вашу думку? Мені не подобається вся історія, мені не подобається, хоча я розумію інфляцію високу, розумію енергетичні ціни. І навіть коли мої знайомі в Європі кажуть, от у нас тепер втричі більше енергія коштує, і ми не знаємо, чим платити, насправді відповідь дуже проста. Ми-то не знаємо, чим ми будемо топити будинки, де живуть і малі, і старі, да й всі-всі-всі. Тому вони нас до кінця не розуміють. Тут вони не до кінця розуміють нашу стійкість і рішучість, і небажання йти на компроміси, оскільки ми прекрасно розуміємо, що з цивілізованими якимись людьми можна йти на компроміси, але Путін точно до них не належить. І тут ніяких шансів. Але дискусія про те, що давайте обмежимо $65 на барель, дискусія давайте ми обмежимо 70, це можна сказати майже зовсім не буде цього обмеження. І тут або ми йдемо в реальний подальший тиск на Росію, або створюється ситуація, коли логіка, і ця логіка, будемо відверті, у частини Заходу є, а давайте прийдемо до якоїсь там тимчасової заморозки і подивимось, що далі. І от вся ця логіка, а давайте подивимось, що буде далі, мені дуже-дуже не подобається. От про це я і постійно говорю з багатьма, і з американцями, і з європейцями. Про те, що тут якраз не час зіграти страуса, який ховає голову в пісок, оскільки ж пам'ятаєте, в зоопарку підлога, вона ж бетонна. Дуже відомий анекдот. Пане Павло, знаєте, є така думка, що, можливо, просто наші західні партнери чи там цивілізований світ, він просто звик до страждань українців. Пам'ятаємо, так? Спочатку побачили Київську область чи Маріуполь, ай-яй-яй, це ж стільки людей загинуло. О Боже, яка трагедія. Звісно, це трагедія, так? Зараз ми бачимо також, коли почалися обстріли енергетичної інфраструктури, о Боже, що ж це коїться? Зараз вже і блекаут є повний. А далі, ми розуміємо, що це буде продовжуватися взимку, тому що, такою є тактика нашого ворога, тому що вони поставили все на те, щоб отаким чином досягнути цих перемовин, досягнути цієї заморозки. Можливо, що вони просто, знаєте, це вже черговий обстріл, який це в нас вже? Це була вже 7-ма атака. То що ми маємо зробити для того, щоб вони до цього не звикали, що їх сюди перевозити? Я думаю, що це не спрацює, і багато з них, на жаль, не поїде. Ті, хто їде, за це їм респект. Звісно, але я думаю, що ми маємо чітко сказати, по-перше, до побачення, і ми будемо вести переговори тільки з вами і тільки з позиції сили. Ніяких переговорів на основі там російських вимог або там взагалі їх позиції, в принципі, не може бути. І це нам має стати нашою спільною позицією. І коли Захід каже, так, звичайно, це Україна має вирішувати, коли і на якій основі вести переговори, цього ж недостатньо. Захід має чітко сказати, це Україна має вирішувати, оскільки це про Україну. Але оскільки ми союзник, ми маємо також чітко сказати, що переговорів на російських умовах не буде. І ми будемо підтримувати Україну постійно, щоб ми отримали перемогу. Це має бути спільна перемога. І ніяких переговорів, знову-таки, на цьому наголошую, вибачте, третій раз, але це абсолютно критично, на російських умовах більше не буде. І не казати, що Україна має приймати, а не приймати Україну,
якісь умови. От це ми очікуємо з боку Заходу. Другий момент. Очікуємо нової зброї. І не більше зброї. Оця політика, а давайте чуть-чуть більше того, давайте чуть-чуть більше грошей, чуть-чуть більше зброї і подивимось, що буде. А Росія, вона б'є ракетами і реально вибиває всю країну. Оце насправді воно виглядає нечесно. І третій момент. Ну, є ж серйозні речі, які може Захід задіяти. І ж не обов'язково одразу кидати ракет на Москву. Це, може, коли ще побачимо, на щастя. Але можна ж почати масовану кібератаку на Росію. Можна, можна. Ще багато речей, про які там детально в етері не будемо говорити. Можна, можна. Починати розмову про визнання Росії країною-спонсором тероризму в американському законодавстві, британському. Можна, можна. І ще, а санкції додаткові можна запровадити? Звісно, можна, оскільки ми бачимо, коли, а от тут робимо виключення, там ми граємо, так ми не граємо. І ця зима – це точно не час для якихось виключень і нескінченних ігор. Або ми разом підвищуємо ставки, разом з Заходом, або ми тоді розуміємо, що ми маємо триматися не просто до кінця, а маємо самі підвищувати ставки. І тоді відкриється ящик Пандори, і всім буде прекрасно зрозуміло, що далі. Пане Павло, ну от ви кажете так про те, що Америка також має визнати Росію державою-спонсором тероризму, ну вони ж там свої інтереси, вони ж мають серед іншого обміняти баскетболістку Брітні Грайнер, яку там засудили, наскільки, чи то на 15, чи то на 18 років, за те, що в неї був якийсь там засіб з канабісом, вони ж через це цього не роблять, правильно? Ні, я думаю, що це, звичайно, впливає, але це не головний вплив. Я вважаю, що головна ідея не повністю закривати можливі, там, я вж не кажу, двері, якісь хвиртки в розмові з цим режимом. І в якийсь момент, звичайно, говорити не так, як хотів Путін, оскільки все, він там остаточно з'їхав зі своїх планів. І я абсолютно впевнений, що ці плани передбачали не тільки Україну, що ці плани передбачали і Центральну Європу, і про це знають наші союзники, і балти знають, і поляки знають. І не тільки, оскільки він хотів реально вийти на зону впливу на момент 97-го року, власне, відверто про це говорив. Але ми знаходимося в непростій точці, маємо теж розуміти, оскільки починається зима, починаються нові рахунки за енергоносії, починаються розмови, починається політика, і тут історія про те, що або мушкетери один за всіх і всі за одного, або дивитись на нас, оскільки ми стоїмо до кінця, але тоді уламки посипляться від цієї Росії на вас, оскільки значна частина Заходу, ви ж прекрасно розумієте, вона ненавидить Путіна та весь Захід, ну це ж абсолютно очевидно, да і не Захід теж. Вона його зневажає, вона ставиться до нього з презирством, але вона як Путіна боїться, так і боїться, щоб Путіна не було, оскільки хоче всіх контрольованих ризиків. Так само, коли розпадався Союз. І от ця логіка, а от давайте все ж таки подумаємо, щоб цей процес був контрольований, щоб він розтягнувся у часі, нас абсолютно не влаштовує. Ще хочу вас запитати, ми побачили вчора ввечері, якщо я зараз не помиляюся, бо там, знаєте, були проблеми з інтернетом, я зранку, о 6 ранку це побачив, президент України Володимир Зеленський заявив про те, що готовий розглянути варіанти невійськового повернення Криму. Однак, ну тут це важливо, закликає не витрачати час на варіанти, які не передбачають деокупації півострова. От про що вам говорить ця заява, от зараз, зважаючи на те, що ну, одразу після візиту Джейка Салівана, радника Джо Байдена з питань національної безпеки, з'являлися такі публікації в американській пресі про те, що нібито Саліван казав, що слухайте, давайте ставити реалістичні цілі і залишати нібито Крим за дужками. То про що вам говорить оця заява президента України?
Нам же всім прекрасно зрозуміло, що якщо ми говоримо про невійськовий шлях, то Крим може бути звільнена або за умов колапса в російській армії. І про це зараз багато хто говорить, але ми також бачимо, що ця шалена пропаганда і російська система має певний запас міцності. Або колапса всієї системи, всього режиму. Тоді можна говорити про невійськовий шлях. Але ми також прекрасно розуміємо, що якщо цей режим буде при владі, він невійськовим шляхом Крим не віддасть. І, звичайно, Захід, і про це багато хто говорить, ну, не публічно, ну, давайте все одно скажемо, щоб воно в етері прозвучало, сподіваються на таке повільне, послідовне, контрольоване перезавантаження Росії. І тут, звичайно, те, що нам потрібно стратегічне послаблення Росії, і ми маємо над цим працювати, що має бути більше санкцій, має бути зашморг. Ну, але давайте подивимось на масштаб. Ну, в ВВП Росії який там? 1,7 трильйона, а всього Заходу 40. Ну, а як Захід виглядає, якщо він намагається це все робити? Ну, і ми ж прекрасно розуміємо, як формувався сьогоднішній режим. Тому я думаю, що Заходу потрібно реально піднімати ставки, або... І ця можливість також може бути, і, зокрема, після переговорів американців з китайцями, теми, з якої ми з вами почали, буде намагання отримати якесь спільне бачення, що робити з Росією, між Штатами і Китаєм. І це теж непогано. Головне, щоб вони зрозуміли, як їх перезавантажити, і щоб вони захистили нас, і не тільки від ядерних атак, як нам там кажуть про Китай, а просто зробили так, щоб ми стали частиною Заходу, як ми вже стали неформально. Врешті-решт ми маємо стати і реальною частиною, яка впливає і на те, що відбувається, на формування правил. І врешті-решт ми не чисто морально тільки це заслужили, хоча це теж суперважливо. Ми показали всім, що добро повинно мати зуби, і ще зуби потрібно застосовувати, для цього потрібна воля. І багато хто на це не здатний. А саме сільці я знаю з своїх китайських джерел. Китайці нас за це поважають і вважають, навіть як дехто каже, от ви говорили про китайських генералів, крутіше, ніж В'єтнам. Ви знаєте, що у них В'єтнам там такий мозоль. Так от нас називають таким справжнім європейським В'єтнамом, який здатний... Ким кому завгодно видати поповні. От так насправді про нас думають китайці. Так, ми пам'ятаємо, що війну Китаю в В'єтнамі, Китай програв. Пане Павле, я вам дуже дякую за цю розмову. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 роках, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.